вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Відтепер студенти та учні, які мають картку тернополянина, безкоштовно їздять у тролейбусах. Чи працює система, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Правоохоронці затримали винуватця аварії на Бучаччині, внаслідок якої загинули двоє осіб. 40 навчальних закладів Тернополя відсвяткували перший дзвоник. Понад 3 тисячі дітей пішли у перший клас. Групу для 30 дошкільнят віком від 2,5 до 5 років відкрили у приміщенні Черняхівської школи на Тернопільщині. З 1 вересня студенти та учні, які мають картку тернополянина, безкоштовно їздять у тролейбусах та комунальних автобусах міста. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради 14 серпня цього року, повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Чи працює система безкоштовного проїзду, чи потрібно виготовляти нову картку тим, у кого вона вже була, та хто відшкодовуватиме кошти за безоплатний проїзд? Богдана Сарабун дізнавалася. Це вулиця Тролейбусна. Об 11:30 на зупинку приїхав тролейбус, який курсує за 11-тим маршрутом. Тернополянка Ольга Міськів їде разом з донькою, яка навчається у 2-му класі. Ми виготовили в 1-му класі, поповняли дитині карточку і їхали. Ми ще не відчули зміни, бо ми нині перший раз їдемо. Тернополянка Тетяна Гетьман – студентка Тернопільського медичного університету. Сьогодні їде безкоштовно вперше. Я навчаюся на 5-му курсі, картку тернополянина виготовила десь півтора роки тому. Насправді було досить здивовано, що для студентів також є така можливість проїзд безкоштовний. Тобто досить задоволена, так. Чи часто користуєшся тролейбусом? До речі, досить часто, бо я живу буквально біля тролейбусного депо і мені зазвичай 90% їжджу на тролейбусах. Студентка першого курсу Олександра Ромчук каже, ще не встигла виготовити картки тернополянина. Сьогодні вона платить за проїзд повну вартість – 6 гривень. На запитання, чи виготовлятиме студентську картку для проїзду, відповідає так. Буду, планую. Кондукторка тролейбуса Тетяна Горбин розповідає, скільки студентів та учнів скористалися безкоштовним проїздом до 12-ї години. 70 чоловік проїхало по карточках. Ще багато учнів не мають. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх каже, тим, хто виготовив студентські та учнівські картки, до внесення змін у міській раді замінювати їх не потрібно. За його словами, на підприємстві внесли зміни в систему. На протязі декількох днів ми ще це все відлаштовуємо. Наскільки ми розуміємо, мені доповіли, то на сьогоднішній день скарг поки що немає. У нас працює система обліку пасажира, у нас працює вже достатньо довго система і обліку пасажиру, АСОП так звана. Ми можемо дати звіт, скільки у нас пасажирів проїхало, скільки учнів скористалися цією пільгою. І відповідно на основі цих даних буде компенсація компенсована виконавчим комітетом. Кожного місяця відповідно до поданих звітів буде компенсовуватися. Відповідно, ми з управлінням транспорту уклали угоду таку. Скільки учнів та студентів у місті скористалися безкоштовним проїздом, наразі невідомо, каже Андрій Мастюх. Дані про це будуть завтра. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповідає, чому безкоштовний проїзд для учнів та студентів запровадили лише у тролейбусах та комунальних автобусах. У зв'язку з тим, що ми почали створити єдину комунальну транспортну компанію, ми прийняли рішення зробити безкоштовний проїзд для студентів, для школярів, але виключно в комунальному транспорті, тому що ці збитки, які б донести комунальні підприємства, ми зможемо вертати з бюджету. Для того, щоб облікувати реальні їздки, це буде мати можливість тоді, коли людина, дитина, чи школяр, чи студент буде розраховуватися карткою тернополянам, таким буде мати реальний облік, скільки пільговиків проїхало, скільки треба коштів вернути перевізнику. І вертати будемо не приватним перевізником, а власне нашому комунальному підприємству. Попередньо, по наших розрахунках, це близько 1 700 000 на 4 місяці, то з вересня до кінця року, а далі час покаже. Подати документи на виготовлення учнівської та студентської карток тернополянина можна в приміщенні офісу оператора електронних систем міста на вулиці Чорновола, 1. Зараз тут у черзі близько 20 людей. Студентка Ганна Гудима стоїть у черзі більше 20 хвилин. Виготовляю карточку студентську. Десь гучніше, думаю, і краще. Начальник відділу товариства «Системний зв'язок» Христина Бабій розповідає, які документи потрібно подати, щоб виготовити учнівську та студентські картки.
Щоб оформити учнівську картку, потрібно свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, довідка з навчання або учнівський квиток. Можливо, є такі школи, які мають смарсі-перепустку, тобто вони також підходять. Для студентів паспорт, ідентифікаційний код, студентський квиточок. Якщо студенти мають картку ID, на звороті зазвичай зазначений ідентифікаційний код. Тобто, якщо ідентифікаційний код зазначений, то достатньо просто паспорт ID і студентський квиточок. І оплата за виготовлення. 65 гривень – це вартує, якщо місяць часу виготовлення, а 125 – це пришвидшення за 2 робочих дні. Перші класи безпосередньо проходять сюди. Учні, студенти можуть подавати також онлайн, але там тільки місяць часу. За словами Христини Бабій, на сьогодні картки тернополянина має 10 тисяч учнів та студентів міста. Зараз у школах Тернополя навчається майже 29 тисяч школярів, каже начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. У 4 вищих навчальних закладах, коледжах та профтехучилищах міста понад 30 тисяч студентів, повідомили керівники цих навчальних закладів. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, проїзд у маршрутках міста для учнів і студентів залишається незмінним. Для школярів, у яких і картка, він вартує 3 гривні 50 копійок. Для студентів із карткою 6 гривень, без картки 7 гривень. Водій автомобіля «Опель Вектра», який порушив правила дорожнього руху і спричинив аварію у Трибухівцях Бучицького району, затримали тернопільські поліцейські. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, зараз працівники поліції обирають йому запобіжний захід. Подробиці далі. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора о пів на 14-ту годину. На відео – автомобілі після зіткнення. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель Вектра» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим автомобілем «Опель Кадет». В результаті зіткнення 56-річний водій «Опеля Кадет» та його 68-річний пасажир загинули на місці події. Ще 4 пасажирів, троє з «Опеля Кадет» та один пасажир з «Опеля Вектра» були з тілесними ушкодженнями доправлені до лікувального закладу. Інформацію про аварію, каже Андрій Василик, поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, яке спричинило загибель кількох осіб, передбачає ув'язнення від 5 до 10 років з позбавленням права керувати автомобілем. У 40 загальноосвітніх навчальних закладах Тернополя відбулося свято першого дзвінка. За словами заступниці начальниці міського управління освіти Ірини Сум, до першого класу тернопільських шкіл сьогодні пішли 3178 учнів. На першому дзвінку і першому уроці в тернопільській школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов побувала і наша знімальна група. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Під час святкування на площі біля школи директорка Руслана Петрокушин, учні та вчителі затанцювали спільний танець. Для учнів школи вперше цього навчального року дзвонили 11-класник Ілля Маланчук та учениця першого класу Каміла Тарашевська. Цьогоріч в третій школі 3 випускних класи. Ірина Бобровська – учениця 11-го А-класу. Цей рік має бути дуже продуктивний, все ж таки в кінці нас чекає ЗНО, і я хочу взяти від цього року по максимуму, щоб докласти як можна більше зусиль для того, щоб поступити і досягнути своїх цілей. За словами директорки третьої школи Руслани Петрокушин, цьогоріч у закладі навчатимуться учні у 4 перших класах. Вони йдуть за стандартом нової української школи. По-новому оцінювання його немає, воно вербальне. Вчителі словесно їх оцінюють, мотивують десь цим, заохочують. Звичайно, нові підходи, нові підручники, нові класи. Кожен учень першого класу забезпечений усім необхідним. І методичними матеріалами вчителі забезпечені, і меблі, і нове обладнання. Ми біля тернопільської третьої школи. У ці хвилини 125 першокласників слухають перший в житті урок. Годину класного керівника розпілила директор цього закладу Руслана Петрокушин. У першому В-класі 38 учнів. Їхня вчителька Світлана Цибульська знайомить їх та розповідає, як поводитись у школі. Першокласник Олександр Табачинський розповів про перший урок. Мені у школі гарно вчитися, і я
нічого не боюсь. Будуть вже тут буду вчитись з новими дітьми і буду вчитися розуміти одне одного. Юрій Герчаківський також учень першого В-класу. Я не переживаю, я сьогодні їду в ресторан святкувати. Вчителька зараз каже, чи квіточки замальовувати. Ми їх повісимо на дошку і після того наші батьки це будуть бачити. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У приміщенні Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради відкрили дошкільну групу. Вона розрахована на 30 дітей. На неї із міського бюджету виділили близько 1 мільйона 200 тисяч гривень, розповіла начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Подробиці у сюжеті Марії Котенко. Христина Юзва – мама трьохрічної Єви. До відкриття садочкової групи возила донечку на заняття у Тернопіль. Ми їздили в місто, в Тернопіль, і такі платні садочки, так як там по дитячі клуби такі розвиваючі, так як вони рахуються, то ми так проводили. Ну, просто привчали. Ми давно чули, що у нас буде садик, але так от вже цього року відкрили таки його, і ми... Ну, звичайно, будемо пробувати. Не знаю, як там буде, бо в наші три рочки, будемо поступово привчатися. Оксана Ковальчук має двох діток. Старшому сину Максиму 2,5 роки. Щоб влаштувати хлопчика в дошкільну групу, чекали рік. Рік, відколи казали, що зроблять садочок. Просто потім подали заяву і чекали. Діток багато немає, 30 дітей буде. Полегшує, таке легше. Одна дитина тільки на руки буде, другу заведе в садик. Заклад розрахований на 30 дітей. Тут працюватиме одна різновікова група для дошкільнят віком від 2 до 5 років. З дітьми працюватимуть дві виховательки та няня. Світлана Кметь розповідає про свої обов'язки. Старші будуть вчитися, молодші будуть гратися, також будуть спадки, там є ліжечка для кожного. Думаю, їм буде тут цікаво. У дошкільній групі є спальна кімната, ігрова ванна та роздягальня. На дворі – ігровий майданчик, розповідає директорка Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради Ольга Різник. Приміщення шкільне, і його переобладнавши і вдосконаливши на, бачите, на такому сучасному рівні, тривало дуже, я би сказав, за короткий, це чудо таке, яке пройшло від червня до серпня, ми закінчили. За 2 місяці, як бачимо, завершився на це, великі кошти пішли. Витратили на це з міського бюджету 1 200 000 гривень. Це і капремонти, це і опалення, бо тут його не було. Це і санвузли, до речі, санвузли лише для школи. Зробили меблі, іграшки, все буквально 100% ігровий майданчик. Створення дошкільної групи у Чернихівській школі ініціювали жителі села, розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал. До нас приєдналося 4 сільські ради, 8 сіл. І, власне, коли ми формували бюджет 2019 року, ми формували з потребами навколишніх сіл. Самі мешканці через старост передавали побажання, щоб вони хотіли в кожному селі створити. Тут раніше не було дитячого садочку і була пропозиція садок збудувати тут. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Дошкільна група у приміщенні Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради запрацює завтра о 9-й годині, розповіла директорка Ольга Різник. В Тернопільській об'єднаній територіальній громаді це другий навчально-виховний заклад, де функціонує така група. Першу дошкільну групу відкрили у 2018 році в загальноосвітній школі номер 30 Тернопільської міської ради у Пронятині, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти і науки Ірина Сум. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».